Найзагадковіша прем'єра. З 23 жовтня вам знову не даватиме спати одне питання. Хто там? Ба? Це хто? 20 нових масок. Феєричні номери. А також дещо незмінне. Це якась підказка. Все дуже просто. Я знаю, хто це! Хто? Це... А я зараз скажу. Андрій Михайлович, фінальна здогадка. Жодних версій. Найбільша телевізійна таємниця. Мільйони глядачів біля екранів. Нам є чим вас здивувати. «Маска». Другий сезон. З 23 жовтня рівно о 21-й на каналі «Україна».